Суперзлодії та супергерої зійшлись у сутичці, прямо на сцені, воюють за головне свято країни – Новий рік. Один з персонажів вкрав частину посуха Святого Миколая і через це зірвав святкування. На допомогу доброму чарівнику приходять супергерої, яких кожна сучасна дитина впізнає зі сторінок коміксів та фільмів. Це на прибу, просто хитло, яка мені користь від вас. Під загрозою опинились і подарунки. Кожен з них прагне дістатись до свого майбутнього володаря будь-якою ціною. Допомагати їм у цьому будуть маленькі копії великих супергероїв – Супермен та Людина-Павук. А головним подарунком стала велика коробка із справжнім сюрпризом. Я сама найкраща. І ми усі подарунки для діточок. У прагненні врятувати свято кожен з героїв подолав велику відстань за суперзлодієм, який намагався знайти усі частини посуху – від хімічних лабораторій до спекотного Єгипту. Єгипет мій, це вічний спокій для душі валюче, сонце та чудові сни. Після насичених пригод перемагає добро, проте за нього довелось поборотися і вкотре довести – сила у дружбі та злагодженості. А суперзлодій подобрішав, як тільки отримав подарунки. Виконавець головної ролі Дмитро Єрьоменко зізнається, завжди хотів спробувати себе у ролі негативного персонажа. Просто так случалось, що я став таким позитивним мальчиком і якби сповнив спокійний, хороший ролі. А в цей раз вирішили поекспериментувати і створити образ героя, який буде негативним і буде все портить, и это классно. В данном случае я увидела его именно в этой роли. Здесь типаж очень интересный, здесь подача очень интересная, он очень харизматичный. Партнер его дополняет. Маленькі актори зізнаються самі у захваті від вистави, адже зіграли улюблених героїв, яких не раз малювали та бачили по телевізору. Саша Філь, якому лише 6, вже знає, чим прославитись у якості супергероя. Разом із другом зіграли роль Людини-Павука та Супермена. Рятую на друзей, я спасла мир, Україну. Вистава не лише втілила дитячі мрії, а й показала, суперзлодії також можуть стати супергероями. Варто лише додати добра. Вікторія Біла, Юрій Поворознюк, телеканал Z.